Офіційно 17 грудня ми відкрилися. 30 грудня у нас пройшло перше заняття з малювання. В минулому році у нас був один волонтер, який займався з нашими дітками, то зараз додалася ще одна дівчина-волонтер. Лютого у нас вже почалися заняття, п'ятниця, субота і неділя, дуже насичені. Зранку до вечора йду вранці, повертаюся о 5 годині вечора. В п'ятницю ми проводимо заняття для наших найменших, там дітки від року і до 6 років. По суботам у нас на 11 годину танці, потім ми переходимо сюди, в наш сонячний простір, де відбувається заняття творчої майстерні. А зараз у нас проходить теж такий інклюзивний захід «Валентинку» ми робимо. А по неділям і суботам у нас заняття в творчій майстерні. Збільшилась кількість учасників. От вчора ми навіть не могли поміститися за цим великим якби столом. Взагалі ми в цьому році хочемо окремий напрямок зробити по волонтерству, де будуть звичайні люди, хто бажає нам допомогти, і наші підлітки обов'язково. Хочемо, щоб вони брали участь у якихось міських заходах на волонтерських засадах. Ну ж таки, ми навчаємо їх, навчаємо соціум не боятися і сприймати таких людей.